Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великим натхненням представляю сьогоднішню гостю. Моя співрозмовниця – секретар Олександрійської міської ради Вікторія Касяк. Зустрічайте! Вітаю, пані Вікторія, рада вітаю, зустрічі. Вітаю, пані Ірино. Дуже приємно сьогодні бути гостем вашої імпровізованої студії. Дякую, що знайшли час для спілкування. Я знаю, що у вас дуже насичений графік, але ж викроїли хвилинку, тож поспілкуємось. Звичайно. І для початку я хочу зразу назвати теми нашої розмови. Будемо говорити про вас, про вашу роботу і про ваші захоплення. Готова відповісти на усі ваші запитання. Сподіваюсь, буде цікаво. Дякую. І для початку, з яким настроєм прийшли на інтерв'ю? Ну, звичайно, святково, оскільки наше інтерв'ю сьогодні записується напередодні святкування Дня міста. Відкрили всі карти для наших глядачів, і це правильно. І в такому разі, які думки сьогодні в голові у секретаря міської ради Вікторії Касяк? Думки позитивні, робочий настрій, ну і, звичайно, святковий настрій. Але ж все ж таки, чи є думки, які непокоять? Ну, наприклад, в процесі роботи. В процесі роботи, звичайно, тому що це і підготовка майбутньої сесії, це і формування роботи комісій постійних депутатських. Звичайно, багато думок, що стосуються роботи. Пані Вікторія, ви на посаді вже півроку. Чи можете сказати, що вже нарешті освоїлись? Ви знаєте, дуже складно говорити такі речі, як за півроку вже освоїлася, оскільки посада дуже відповідальна, і вона потребує такої фаховості, досвідченості, і це неможливо напрацювати за кілька днів і навіть за півроку, як ми сьогодні говоримо. Вона дійсно потребує часу, але, в принципі, я можу сказати, що я вже більш краще орієнтуюся в усіх своїх напрямках і більш професійно розуміюся в тих проблемах, які ми сьогодні вирішуємо в міській раді з усіма нашими колегами. А чи можете підібрати три влучних слова, щоб охарактеризувати вашу сьогоднішню роботу? Або щоб передати ваше ставлення до сьогоднішньої діяльності? Цікаве запитання. Ну, якщо лише трьома словами, то я, мабуть, би сказала, що це відповідально. Посада секретаря міської ради – це консолідуюча посада і, звичайно, прозора. В такому випадку, що значить прозора? Що передбачає цей термін для вас особисто, як посадовця? Для мене особисто це те, що ми відкриті до спілкування як з депутатами, так і з нашими мешканцями Олександрійської громади. Ось саме це є і в понятті прозорості. А в такому випадку я згадаю чинне законодавство. В ньому прописано, що місія секретаря ради, чи завдання, чи головна функція – це допомагати депутатам у здійсненні їхніх депутатських повноважень. В межах міської ради, а так само і на виборчих дільницях, яким чином у вас відбувається така взаємодія з депутатами? От ви, як секретар ради, чим допомагаєте конкретно депутатам? До мене дуже часто звертаються депутати, особливо, якщо це стосується новообраних депутатів. Хоча, зважаючи на те, що я також новообраний депутат, але все ж таки я перебуваю в стінах міської ради, я більше стикаюся з адміністративними питаннями. Тому до мене часто звертаються новообрані депутати з питаннями, наприклад, як правильно сформувати звернення. Звичайно, я їм надаю допомогу. Ми з ними навіть можемо прописувати пункти, як правильно сформувати звернення, як правильно сформувати запит, якщо це запит, чи потрібно його оголошувати на сесії, чи можна його просто написати у письмовій формі, депутатські запитання. У зв'язку з цим ми також намагаємось проводити різні навчання. Ось, наприклад, у нас на початку діяльності нашої міської ради ми проводили офлайн-навчання для усіх депутатів, таке вводне перше навчання, яке підказувало, як правильно сформувати перші пріоритети у своїй депутатській діяльності, з чого потрібно починати, які обов'язки, які права є депутат, як краще комунікувати з виборцями. Потім у нас були також навчання онлайн-формату, але вони більш були направлені для освоєння якихось нових знань для новообраних депутатів, адже їм це було цікавіше, аніж тим депутатам, які вже були депутатами двох чи більше скликань. Я хочу уточнити, хто саме проводив це навчання? Ви залучали фахівців? Так, ми залучали фахівців. Спочатку на офлайн
офлайн-навчання ми залучали наших фахівців з міської ради, нашого начальника юридичного управління, ми залучали краєзнавців, щоб познайомити коротко з історією створення нашої громади і чому саме вона сьогодні називається саме Олександрійська громада. Ми залучали фахівців з інших відділів, щоб, в принципі, депутати зрозуміли трошки, з чого їм починати, адже це дуже складно. Що стосується онлайн, то ми заключаємо відповідно договори. У нас є програма розвитку місцевого самоврядування. Ми на неї планували виділення коштів, за які ми зараз і проводимо навчання. Є, звичайно, безкоштовні навчання. Ми обов'язково управління забезпечення ради надсилає посилання, і усі бажаючі депутати можуть взяти участь. Звичайно, так само і я беру участь, адже мені навчатися і навчатися. А як секретар ради допомагає депутатам, наприклад, на виборчому окрузі? Про що говорить чинне законодавство? Ну, ви знаєте, щоб от сьогодні так депутати до мене зверталися і казали: пані Вікторія, давайте з вами щось там проведемо на виборчому окрузі. Ми ще так не проговорювали, адже перші півроку депутат лише формує правильність, як працювати. Але те, що стосується, як правильно комунікувати з виборцями на своєму окрузі, звичайно, ми проговорюємо. І у нас навіть є таке з деякими депутатами традиційний день тижня після виконкому, вони до мене заходять до кабінету, і ми спілкуємося. Ми спілкуємося, коли краще їм виїхати, коли краще поспілкуватися. У кожного з них сформований повністю графік прийому громадян, навіть телефоном. Все це у нас оприлюднено на офіційному сайті. Кожна людина може зателефонувати. Я думаю, що більш продуктивно, що стосується допомоги роботи на окрузі, ми будемо вже спілкуватися, коли підійде час до, наприклад, першого звітування або звітування, коли попросить округ, коли мешканці захочуть, щоб депутат трохи прозвітував про свою діяльність за ті ж самі півроку, я думаю, тоді у нас більш буде напрацьований план цих дій. Пані Вікторія, я хочу повернутися в той день, в той час, коли ви дізналися, що вам запропонують, чи, можливо, вже запропонували очолити депутатський корпус. Чи довго ви вагалися? Це, знаєте, таке питання, від якого в мене й досі йдуть мурашки по шкірі, я вам чесно скажу. Це для мене було дуже неочікувано. Адже навіть тоді, коли за результатами виборів я вже знала, що я приходжу до міської ради і я буду депутатом, я ще тоді працювала на посаді керуючого справами Приютівської територіальної громади. Класний колектив, повне взаєморозуміння з головою громади Андрієм Коломійцевим. Мені все дуже подобалося, але зважаючи, що відповідно до закону про місцеве самоврядування, і я повинна була припинити свої повноваження із закінченням строку ради, селищної ради 7-го скликання, звичайно, я була відкрита до пропозицій. І коли Сергій Анатолійович запропонував мені стати секретарем міської ради, звичайно, для мене це був легкий такий шок. Адже я розуміла, яка відповідальність ляже на мої плечі, якщо депутати підтримують його пропозицію моєї кандидатури. Я трохи подумала, поспілкувалася і порадилася з родиною. Радилась з родиною, так? Радилась з родиною. Я перше, що я сказала, Боже, це така відповідальна професія, це така посада. Можливо, я не справлюсь. Я дуже боялась не виправдати довіру, яку мені вже Сергій Анатолійович авансом, в принципі, висловив. На що мені чоловік і син, а це головний мій порадник, сказав: «Мамо, ти що? Ти настільки любиш свою роботу, ти все хочеш знати, ти завжди рухаєшся вперед, треба пробувати». Ну і, звичайно, це ж новий рівень в професійному становленню, тому особливо довго я не вагалася. Дуже приємно, що і синуля долучається до обговорення таких от, ну, фахових і важливих для вашої родини, да, питань. Наскільки він активний у вас, член сім'ї? Він дуже в мене активний, він знає всю політичну ситуацію міста, більше того, він цікавиться політикою зарубіжжя, як близького, так і далекого, тому він у мене в курсі усіх моїх справ. І дійсно, це мій один із основних порадників. Скільки років, синулі? 9 років. І він уже у вас такий прогресивний, напевно, майбутній політик. Я думаю, що йому це дуже цікаво. Так, він в курсі, я ж кажу, всіх суспільно-політичних подій в нашій країні навіть. Знову ж таки, хочу, щоб ви поділилися тими емоціями, які були у вас в перший робочий день, коли ви зайшли в свій робочий кабінет, сіли в своє робоче крісло. Ну, я, мабуть, нікому не відкрию секрети, якщо скажу, що коли я відкрила двері, величезний кабінет, зовсім пустий.
І перше питання, що я тут буду робити, що мені перше треба зробити. Я спочатку підключила свій комп'ютер, виявилось, нема поруч принтера, і зателефонувала у відповідну службу, кажу, хлопці, занесіть мені принтер. На що вони відповіли, на що він вам треба, кажу, я буду працювати. Так сьогодні ж тільки перший день, заносьте, кажу, оце саме те було в мене відчуття, коли мені треба було розпочинати свій перший день. Хто сьогодні ваші помічники? І знову ж таки, пригадайте те знайомство з апаратом, який вам сьогодні допомагає. Помічники – суперпрофесійна команда. Це досвідчені люди, які вже багато років працюють у міській раді. Це управління забезпечення діяльністю ради і відділ внутрішньої політики. Управління забезпечення ради очолює Фуртак Людмила Володимирівна. Неймовірна людина, неймовірний професіонал своєї справи, з нею дуже легко. Коли ти не знаєш, як зробити, а не знаєш тому, що в тебе ще не вистачає того досвіду, бо ми вже проговорили, що я лише півроку на цій посаді, вона завжди допоможе, вона завжди підскаже. А я, ви знаєте, не дивлячись на те, що в мене посада керівника, я завжди раджуся зі своїми підлеглими, тому що їх досвід – це в майбутньому і мій досвід. Їхні знання – це в майбутньому і мої знання. А вже, звичайно, сьогодні, за півроку, я можу також запропонувати їм своє бачення нашої подальшої співпраці. І, звичайно, це класні, гарні люди. Пані Вікторія, ви так щиро і тепло сказали про колектив, в якому перед цим працювали, да? То я так роблю висновок, що у вас вже немає ностальгії за попереднім місцем роботи, чи все ж таки є якісь відчуття? Пані Ірино, ну ви знаєте, як у кожної звичайної людини, яка віддавалась своїй роботі, звичайно, в мене є ностальгія. Просто сьогодні я трохи про це не говорю. Я працювала на посаді керуючого справи Приютівської селищної ради. Ми всі розумієте, в 2018 році стояли у витоках формування цієї громади. Це абсолютно 17 різних населених пунктів зі своїм характером, зі своїм менталітетом. І нам потрібно було звикати, як і один до одного, як до кожного окремо також. Це класний колектив, який ми також формували самі. Були ті люди, які залишились в Приютівській селищній раді ще за попереднього керівництва. Були ті люди, яких ми підбирали, спілкувалися, обирали особисто. І я ж знову повторюся, дуже комфортно було працювати з селищним головою Андрієм Коломійцевим, тому що це, як би правильно сказати, це дуже енергійна, креативна, професійна молода людина. Це та людина, яка ніколи не стоїть на місці, в нього завжди було багато ідей, що стосувалися розвитку громади, що стосувалися створення таких умов, якими ми потім пишалися, і люди завжди говорили, це наша Приютівська громада. Тому, звичайно, в мене є ностальгія за попереднім місцем роботи, але ви розумієте, то був один напрямок роботи, а це вже зовсім новий рівень моєї професійної діяльності. Ваша посада секретаря ради, на вашу думку, це політична посада чи більше така адміністративна? Ви знаєте, я б, мабуть, сказала 50 на 50, оскільки ми самі розуміємо, що секретар міської ради, він не може бути аполітичним, це, звичайно, політична посада, але адміністративних питань чимало, тому я, мабуть, відповім, що дійсно наполовину. А як взагалі ви оцінюєте реформу децентралізації? Не можу про це не запитати. Пані Ірино, дуже складне питання. Що передбачає взагалі саме поняття децентралізації, так? Децентралізація – це передача повноважень, бюджетів від державних органів влади до місцевого самоврядування. На мою думку, на сьогодні децентралізація, процес децентралізації не завершений. Він потребує ще доопрацювання, внесення змін до Конституції, до певних законопроєктів, які сьогодні розглядаються у Верховній Раді. Звичайно, вона потребує доопрацювання, звичайно, тому що навіть якщо розглядати такі питання, як планувалося, що органи місцевого самоврядування будуть працювати, я так зараз назву, без посередників, наприклад, обласних рад. Сьогодні цього не напрацьовано. Сьогодні ми не
зовсім розуміємо, які будуть в подальшому функції районних рад. Сьогодні ми не дуже розуміємо, що в собі будуть носити поняття префектури і префектів. Тому суто моє суб'єктивне розуміння цього поняття, що децентралізацію треба напрацьовувати, адже вона була в початковому своєму варіанті направлена на покращення умов, на покращення розвитку громад, на створення таких умов, аби було усім комфортно. Це стосується і фінансування, і тих коштів, які планувалися на розвиток громад. Тобто це суто моя суб'єктивна думка. Ми знаємо, що практично всі чиновники називали реформу децентралізації найуспішнішою. Але в останній час чимало різних змін вноситься в чинне законодавство. На вашу думку, чи всі вони мають позитивний характер? Пані Ірино, ви знаєте, характеризувати наше законодавство, мабуть, я не беруся, оскільки у нас є центральні органи влади. Кожен закон, він як має позитивну сторону, так і негативну. Ми не можемо сьогодні говорити, що все буде призводити до позитивних змін, адже прив'язуючись до того, що усі населені пункти різні, і що не завжди центральні органи влади розуміють, формування певних громад, тому що їм зверху, можливо, не досить видно те, що відбувається на місцях, так? Тому я не можу сказати, що це загалом позитивні зміни. Я в такому випадку уточню своє запитання. А якщо ми будемо розглядати реформу децентралізації з точки зору взагалі функціонування Олександрійської громади, на вашу думку, чи є позитивним рішення Кабінету міністрів приєднати до міста дві сільські території – Головківку і Ізмаїлівку? Я чекала від вас цього запитання насправді. Розумієте, я, мабуть, зараз так відповім, що от сьогодні з позиції секретаря міської ради саме Олександрійської громади я не можу говорити про позитивні чи негативні сторони цього рішення Кабінету міністрів, оскільки наша головна задача – це щоб людям і надалі було комфортно жити і працювати в тій громаді, в якій вони, в принципі, проживають. І неважливо, яку сьогодні вона назву носить – чи Олександрійська міська громада, чи Приютівська селищна. Головне, щоб люди у нас не зазнавали ніяких негативних змін. Це особисто моя думка. На початку програми ми вже відкрили таємницю, що ми пишемо наше інтерв'ю якраз в день, коли Олександрія святкує свій день народження. У мене питання такого плану. Який бюджет взагалі святкування Дня міста, якщо вже, скажімо, звертатися до кошторису? Якщо ми будемо звертатися до кошторису, то нічого тут прихованого немає. Бюджет у нас трохи більше 146 тисяч. Також я, мабуть, скажу, що були залучені спонсорські кошти для надання таких, для створення таких сюрпризів для олександрійців. Ось, а от офіційний бюджет у нас трохи більше 146 тисяч. На які заходи виділені кошти, можете сказати? Так, звичайно, на облаштування сцени, на фотозони сьогодні олександрійці мають змогу пофотографуватися, на замовлення атракціонів різноманітних, якими сьогодні також діти дуже задоволені. Я ось маю змогу дивитися і навіть у вікно бачити ці атракціони, на виготовлення різноманітних сувенірів, сувенірної продукції, які будуть вручати за як нагороди у різноманітних конкурсах. Це основне. І тепер все ж таки я хочу повернутися знову ж таки до буденних ваших справ. Цікаво, що складаються ваші будні? Ранок у мене починається, звичайно, з того, що я собі пишу такий спецплан. Чому спецплан? Тому що кожен день у мене абсолютно може бути різний, і він може змінюватися щохвилини навіть. Тому я собі там прописую основні моменти, які я повинна за сьогодні встигнути зробити, з ким зустрітися. Обов'язково ми проводимо наради з управлінням забезпечення ради, тому що процес підготовки сесії – це не одного тижня процес. Ми, в принципі, працюємо кожного дня і над проектами рішень, і над іншими питаннями. І, в принципі, дуже багато в мене зустрічей як з громадянами. На сьогоднішній день я можу так сказати, що якщо в нас є офіційний графік, там визначені певні дні, коли там я як секретар ради приймаю людей, я як депутат приймаю, але особливо люди його не дотримуються, тому що ми ж розуміємо, у кожного багато своїх проблем. І вже якщо людина до мене приходить, і я, в принципі, можу відкласти свої паперові якісь адміністративні свої завдання, то, звичайно, я і
приймаю, якщо це не стосується, якщо нарада чи проведення засідання виконавчого комітету, чи будь-які там організаційні комітети, звичайно, я завжди цю приймаю людину. Я вам хочу сказати, що в мене, в принципі, отак день завжди зайнятий в повній мірі. Мені цікаво, от знову ж таки, на вашу думку, які мають бути у секретаря ради ділові якості, щоб от вистачало наснаги виконувати і вирішувати всі поставлені завдання? Ну, звичайно, це професійність. Я, мабуть, трошки також відкрию таємницю. Коли закінчується мій робочий день, то він фактично в мене вдома продовжується трішки. Звичайно, я приділяю увагу своїм рідним, дитині, але ввечері я обов'язково займаюся вивченням якихось проєктів, законопроєктів, які у нас в країні, я повинна завжди орієнтуватися, що відбувається. Я впевнена, що секретар міської ради повинен бути професійним, в першу чергу, в другу чергу толерантним. Адже не дивлячись на мою політичну приналежність, я повинна вміти спілкуватися на якісному рівні з усіма політичними партіями. Бути не заангажованим, напевно. Не заангажованими, абсолютно, тому що звертаються, як і ті політичні сили, з якими я, в принципі, спілкуюся, навіть і як в товариських відносинах перебуваю, і, звичайно, і опозиційні сили, але це зовсім мені не заважає з ними професійно співпрацювати. Знаємо, що в місті оновлений склад громадської ради, це інший представницький орган. Яким чином ви, як секретар ради, будуєте стосунки, взаємодію з громадською радою? І взагалі міська рада, яким чином планує співпрацювати з громадською радою? Над якими питаннями плануєте працювати спільно? Ну, мабуть, треба почати з того, що громадська рада – це консультативно-дорадчий орган при виконавчому комітеті Олександрійської міської ради. Це ті люди, які будуть, в принципі, нам повністю допомагати формувати складні питання, з якими буде звертатися громадськість. Можливо, дещо ми не будемо там добачати, да, сидячи в кабінетах, спілкуючись з людьми. А от громадська рада – це ті громадські організації, які, в принципі, вони зсередини бачать по-іншому ту проблему, яку, наприклад, ми бачимо ззовні. На сьогоднішній день ми плануємо з громадською радою співпрацю в повному обсязі. Ось ми вже провели перше засідання, на якому вони вже сформували статут громадської ради. Тому це буде такий орган, який буде допомагати нам формувати також і готувати питання на сесійний розгляд, на виконавчий комітет. Ми будемо з ними розглядати різноманітні соціально-економічні програми, які у нас будуть плануватися, заходи, що стосуються витрат з бюджету. Ми обов'язково будемо звертатися з такими питаннями, як робота громадськості, в плані того, що у нас дуже багато громадських організацій в місті, які також потребують певної підтримки, як фінансової, так і консультативної. Тобто це буде той орган, на який я, якщо чесно, так міцно розраховую, що він буде також мене підтримувати в моїй роботі, буде мені підказувати, чого ми не побачили, чого ми, можливо, побачили, але з іншого боку. Тобто ми будемо в тісному контакті з ними. Як часто до вас в кабінет заходить голова громадської ради Олексій Чиж? Досить часто, тому що, зрозумієте, громадська рада, вона потребує такого процесу діяльності постійного. І Олексій – це нова людина, і йому, звичайно, так, як і мені, я не приховую цього, так, як і мені, йому, звичайно, зараз трохи складно управляти цими процесами. Люди всі різні, громадські організації абсолютно різні за напрямками своєї діяльності. Це і благодійні організації, це і релігійні організації, тому ми спілкуємося дуже часто. Він задає мені питання з приводу там і формування порядку денного. Я його, наприклад, попросила дозволити на громадській раді розглянути заходи, можливо, підкоригувати ті заходи до Дня міста, які ми планували. І, звичайно, ми спілкуємось. Відомо, що міська рада також співпрацює з квартальними комітетами. Це представницькі органи самоорганізації населення. І я знаю, що міська рада проводить низку заходів спільно з квартальними комітетами. Цікаво, на поточний рік які заходи ви запланували?
в нашому місті на сьогоднішній день сформовано 50 квартальних комітетів. Їх очолюють голови квартальних комітетів, і якраз зараз у нас з травня розпочалися звітно-виборчі збори. Переобрання голів квартального комітету, збираються люди з кварталу. На який термін обираються голови, перепрошую? На терміни дії ради. Ага. Збираються люди, і вони також голосують за ту чи іншу кандидатуру. От на сьогоднішній день вже переобрано 4 голови квартального комітету. Не тому, що вони погано працювали, просто людина трохи або втомилася, або прийшла більш молода, ініціативна, енергійна людина, яка також взяла ініціативу. Ви знаєте, я, мабуть, від себе додам, що це ті люди, бійці такі, невидимого фронту, як так, можна так сказати, да. Вони абсолютно працюють на безоплатній основі. Вони надають довід, допомагають консультативно громадянам, мешканцям свого кварталу. Вони завжди в міській раді заходять чи до мене, чи в управління забезпечення ради з переліком питань, які нам необхідно вирішити разом. Ну, починаючи від вивезення сміття і закінчуючи якимись недобудовами або там, ну, умовно кажучи, да, не дуже гарними людьми, які там порушують громадський порядок. І так далі. Сварливими сусідами, так? Сварливими сусідами, якщо можна так назвати. Тому це люди, на яких я також покладаюся, мені з ними комфортно працювати. Вони можуть будь-коли зателефонувати мені на номер телефону, запитати, що можна зробити. І я намагаюся, звичайно, в співпраці з нашими управліннями і відділами також надавати їм відповідну допомогу, з якою вони звертаються. І для того, щоб у цих людей все ж таки був стимул працювати, да, тому що це дуже складна робота. Можливо, на перший погляд воно здається, що це просто так, але я вам скажу, що дуже складно. Будемо говорити, да, що вони безоплатно працюють на своїх посадах. Вони безоплатно, але щоб трохи їх простимулювати, міська рада їм раз в рік дає грошову винагороду. Ну, хочеться хоч трохи зробити їм також приємно, щоб вони розуміли, що ми все ж таки разом з ними також робимо одну добру, гарну справу. Хочу повернутися до вашої роботи по формуванню порядку денного сесії і поцікавитись, що найбільш складного під час підготовки проєктів рішень, наприклад, під час підготовки взагалі сесії? Ну, дійсно, не буває так, що кожен проєкт рішення проходить, да, гладко, якщо так говорити. Є складнощі, є труднощі в плані того, що кожна комісія, кожен депутат цей проєкт рішення бачить по-своєму. Для цього, звичайно, відбуваються постійні депутатські комісії. На цих засіданнях вони розглядають кожен проєкт рішення. Неважливо, хто подає, чи депутати, чи управління якесь. І, звичайно, у кожної комісії є свої висновки, в яких вони прописують чи то пропозиції, чи то зауваження. Їх потрібно опрацьовувати. Є такі зауваження, які, наприклад, і, ну, не те, що не відповідають законодавству, а в принципі їх не можна, наприклад, втілити саме в цей проєкт. Да? І тому цьому депутату або цій комісії це необхідно пояснити. І в цьому є певні труднощі, тому що, ну, депутат бачить це так, а йому треба довести, що так воно, ну, не може бути, тому що є законодавча норма, є, в принципі, загальне правило того ж формування навіть діловодства, проєкту рішення, підготовки. А не вбачають в таких ситуаціях депутати, наприклад, заангажованість секретаря ради? Я впевнена, що абсолютно ні, тому що ми приймаємо всі, так передбачає закон, ми приймаємо повністю всі пропозиції, ми їх опрацьовуємо, опрацьовує їх юридичне управління, опрацьовує те управління, якого стосується цей проєкт рішення, і ми намагаємося знайти той, віднайти консенсус, який би задовільнив усіх нас. І я вам скажу, що 50 на 50 пропозиції, надані депутатами, обов'язково включаються в той чи інший проєкт рішення. Їхні пропозиції озвучуються і на сесії, і ми за них голосуємо демократичною більшістю, так чи ні, приймаємо чи не приймаємо проєкт рішення. Знову ж таки, про діяльність міської влади, міської ради, зокрема, хочу уточнити, чимало, як ми знаємо, міська рада розглядає питання, які стосуються життєдіяльності громади. А чи є такі питання, які, наприклад, не в компетенції міської влади? От ви стикнулися з тим, що, от, наприклад, є запит на вирішення якоїсь проблеми, але у міської влади не вистачає, наприклад, важелів впливу?
Які це питання? Ну, можливо, я зараз перше, що я згадала, це можливо, я зараз скажу звернення від однієї з політичних сил з приводу передачі земель від Приютівської селищної ради до Олександрійської нашої громади. Дійсно, сьогодні таке постало питання, звернулася зі зверненням політична сила, аби ми відреагували, але на сьогоднішній день це дійсно не в компетенції міської ради, оскільки на сьогоднішній день законодавством не передбачено передачу з комунальної власності земель в комунальну власність. Закон не визначає ще цього процесу, і ми просто не можемо його реалізувати. Ми надали відповідне звернення до відомства, запитавши, як сьогодні нам діяти в цій ситуації. Тому ми чекаємо на відповідь, і як тільки будуть встановлені певні норми, певна реалізація цього закону, як тільки нас повідомлять, звичайно, ми будемо вже спроможними здійснити або задовольнити даний запит. Яким чином ви будете інформувати депутатів про результати? Взагалі це, на сесії це буде озвучено? Так, взагалі це досить просто. Якщо я отримую якусь офіційну відповідь з центральних органів влади, ми обов'язково їм скидаємо на електронну адресу, обов'язково я скидаю у вайбер-чат, у нас є загальний. Ми про все це інформуємо на комісіях, якщо є необхідність, оголошуємо це на сесіях. Тобто депутати знають завжди, знають з перших вуст і зразу ж про те, що ми отримали чи відповідь, чи навпаки щось недоотримали. Цікаво, чи заходять до вас в кабінет якраз саме представники опозиції, чи ви спілкуєтесь з ними виключно там під час депутатських комісій і під час сесійних засідань? Ну, я не можу сказати, що це так часто відбувається, як з іншими депутатами, аніж з опозицією. Але декілька випадків я можу згадати, оскільки абсолютно не бачу ніякої проблеми в тому, що це опозиція, а то, скажімо так, коаліція. Не бачу ніякої проблеми, тому що моя посада передбачає спілкування як з опозицією, так і з коаліцією. То дійсно були такі. В принципі, у мене питання стосовно вашої роботи вичерпані. Тепер пропоную перейти до іншого блоку. Стосовно вашого дозвілля, ви сказали, що робота займає дуже багато часу, але все одно мені цікаво, чи вистачає, наприклад, хоч якоїсь хвилинки для читання книжок, для перегляду улюблених фільмів. І як взагалі ви проводите вихідні, чи робота теж забирає у вас ваші вихідні дні? Ну, як у кожної людини, яка досить відповідально ставиться до своєї роботи, звичайно, робота забирає багато часу, і я не буду приховувати, що на сьогоднішньому етапі, да, на сьогоднішньому етапі отих півроку, які я пропрацювала, дійсно, я вдома також приділяю їй чимало уваги. Я намагаюся займатися самоосвітою. Ну, це необхідно, розумієте? Але все ж таки в мене, звичайно, є вільний час, який я приділяю і дітям, і читанню книжок не можу сказати, оскільки це більше стосується якоїсь наукової літератури, якихось законів, законопроєктів. Є в мене хобі, якому я приділяю багато вільного часу. Ну, це час, як завжди, пізньої пори. Тому, в принципі, звичайно. До речі, з приводу вашого хобі, знаємо, що якщо це про це хобі, що ви в'яжете крючком які так. іграшки. І мені цікаво, скільки вже таких іграшок в вашій колекції, якщо підраховували? Пані Ірино, дуже складне питання, оскільки я підрахунок завершила, ну, мабуть, десь років три, і тоді в мене було більше 10 тисяч цих іграшок. То зараз я навіть не беруся їх рахувати і говорити, скільки було зв'язано. Це, знаєте, це таке натхнення. Коли приходить натхнення, ти в'яжеш, але я не рахую, я навіть не можу сказати. Де ви їх зберігаєте? Дуже багато я роздаровую, дуже багато роблять і на замовлення, на подарунки, я їх віддаю. В мене дитина дуже любить в'язані іграшки, не дивлячись на те, що хлопчик, йому вже 9 років, він завжди мені там каже, що мама, ось дивися, з телефона я знайшов таку картинку, ну зв'яжи, ну будь ласка, я там дітям покажу. І в підсумку він приносить цю іграшку в школу, і її просто комусь він дарує і віддає. Йому теж приємно так поділитися щастям. Так, а було таке навіть ситуація, що коли він там, у них є якась там дуже популярна іграшка, він просить, мамо, ну зроби мені такого. Ну я зв'язала там цілий комплект, там чи 10, я не пам'ятаю штук, чи можливо більше. Він, я покажу, каже, хлопцям в школі. Ну приходить з однією іграшкою, кажу, а де іграшки? Та я віддав хлопцям, тому що вони сказали, у нас також повинні бути такі іграшки. Супер.
До речі, як взагалі з'являються образи? Ну, сказала, що син підказує, але скільки різних образів, ну, звідки вони з'являються, хто ще підказує їх? Ну, найбільше я так, якщо побачу якусь класну картинку, якщо я десь побачу якусь іграшку на полиці, і вона мені сподобається, я обов'язково її сфотографую, по цій картинці і зв'яжу. Ну, тобто, мільйон варіантів, де може з'явитися образ. Я можу його придумати, він може мені навіть приснитися вночі. Дуже цікаво. Може, да, може якийсь клієнт підказати, ось я побачила, в мене дуже багато клієнтів, таких, які замовляють в мене іграшки на подарунки. І ось вони: Вікторія, подивися, я оце побачила. Ну це прям для тебе. Я впевнена, що тобі сподобається, і ти зможеш зв'язати. А до речі, чи з'являються, наприклад, подружки або інші там жіночки з проханням? А розкажіть, а покажіть, а навчіть, як це робиться? Чесно кажучи, на сьогоднішній день у мене три пропозиції, аби провести майстер-клас, відкритий майстер-клас по в'язанню іграшки. Але, зважаючи на свою зайнятість, я, звичайно, пообіцяла, але так, знаєте, на десь далеке перспективне майбутнє. Це і бібліотека міська в мене попросила, це і Ізмайлівська бібліотека в мене вже, мабуть, більше року просить. А мені, в принципі, і незручно відмовити, тому що я розумію, значить, це комусь цікаво, і я можу бути корисною. Але я розумію, що я абсолютно не маю часу прийти отак і, ну, наприклад, вкласти 3 години, щоб показати людині. А ви розумієте, за годину це не покажеш, тому що це десь отут в душі, це таке натхнення творче, яке треба передати і тим, хто до тебе прийшов на майстер-клас. До речі, я якраз сподівалася на позитивну відповідь, що все ж таки є такі люди, які зацікавилися вашою майстерністю. І, до речі, якщо будете організовувати майстер-клас, запрошуйте мене, тому що я теж хочу навчитися. О, дякую, мені дуже приємно. Нарешті ми дочекалися літа. Починаються відпустки, пора відпусток. Чи ви собі запланували вже такий бажаний відпочинок? І якщо так, то куди плануєте поїхати? Так, запланували ми відпочинок на липень з сім'єю, але до сьогоднішнього дня ми не вирішили. Нам дуже подобається проводити відпочинок в Західній Україні. Ми дуже часто там буваємо, в мене дитина в захваті від лісів, річок, але, чесно кажучи, я на сьогоднішній день не можу конкретно сказати, що дійсно я там поїду саме в Західну Україну відпочивати, тому що дуже багато того, чого треба встигнути зробити, і якраз от саме та відпустка, в яку я маю вкласти все, що треба доробити. А все ж таки дитина просить і чекає, напевно, да, якогось відрядження. Звичайно, хочеться і до моря встигнути з'їздити. Ну, я сподіваюся, що в мене вдасться хоча б на тиждень вирватися до моря, довести свою дитину. Я знаю, що ви перехворіли на ковід. Так. Чи зачепила ця хвороба ваших рідних? Чи обійшлося? Дуже складна тема, пані Ірино. 2 місяці життя я витратила саме на цю хворобу. Складних 2 місяці життя. Ця хвороба мене, ну, можна сказати, розділила моє життя до і після. Вона мені розставила пріоритети і розуміння, що головне в житті – це все ж таки здоров'я і твоя сім'я, здоров'я твоєї сім'ї. Мої рідні також перехворіли на ковід, але трохи в легшій формі, аніж я. Навіть захворів мій менший син. Це було дуже страшно, коли ти лежиш і не можеш встати, і дивишся на дитину, а вона поруч лежить. І також в тебе сльози на очах, як у матері. І навіть я більше хвилювалася за дитину. Чоловік в мене також хворів, але не так складно, як я. В нього були після цього наслідки, вже майже пройшло 3 чи 4 місяці, і в нього на постковідному цьому стані почала розвиватися пневмонія. І його знову поклали в лікарню, і він також лікувався. Тому я сьогодні застерігаю усіх своїх друзів, навіть тих людей, які до мене приходять без масок і кажуть, та що мені та маска, ось вона мене не збереже. І я їм завжди розповідаю свою історію, що сьогодні я розумію, що мене могло б, можливо, і не бути. Я, звичайно, кожного ранку дякую Богу, що ось він мені дав такий урок життєвий. І я розумію, що життя і здоров'я – це основне, що людина має на сьогодні. Так. А чи думаєте ви про щеплення? Чи будете ви робити собі вакцинацію?
Я думаю, що обов'язково я вакцинацію зроблю, але на сьогоднішній день я вже пройшла всі аналізи, які ще підтвердили, що в мене є ще тіла, антитіла, вибачте. Ось тому я думаю, що в найближчому майбутньому я зроблю щеплення. Це необхідно. Це необхідно усім нам, щоб напрацювати цей колективний імунітет і все ж таки побороти цю страшну хворобу. Вона є. Пані Вікторія, маю ще до вас одне питання. Я знаю, що у вас унікальні вокальні здібності. Ви закінчили у свій час фаховий університет, маєте спеціальність вокаліст, викладач, так, якщо я не помиляюсь. Так. Мені цікаво, як часто ви співаєте вдома, як часто ви співаєте в колі друзів, і чи є у вас улюблена пісня? Знайшли, за що мене так заживе зачепити. Дійсно, я дуже люблю співати, співала з самого дитинства. Ну і, звичайно, не стало питанням, яку ж я професію оберу. Я закінчила на тоді ще Олександрійський коледж культури по профілю соліст-вокаліст. І закінчила університет культури, також профіль соліст-вокаліст естрадної пісні. Довго співала, я писала свої пісні, неодноразово перемагала у різноманітних конкурсах. А відтак? Так, працюючи в міліції, на той час це була міліція, ще не поліція, я брала участь у міліцейських вокальних конкурсах. Конкурсах також перемагала, записувалася на радіо, бо я тоді проживала у місті Дніпропетровську. Тоді він звався Дніпропетровськ, так. Ось, тому пісня – це зі мною завжди. І, ну, сьогодні, звичайно, я там ніде не співаю, лише, от як ви сказали, в колі друзів там і в родині, але якщо мене друзі просять там на дні народження або там на весіллі, то обов'язково я дарую пісню. Мені це дуже подобається, це моє, розумієте? Так і хочеться вас попросити, а можете щось заспівати, буквально куплетик? Пані Ірино, ну, розумієте, це потрібно розпіватися, правильно підготувати голосові зв'язки. Ну, давайте, можливо, в інший час, в іншому місці. Я сподіваюся, ще буде нагода. Заспіваю. А взагалі десь в інтернеті можна знайти ваш виступ? Є. Не пам'ятаю, хто, але десь у мене на сторіночці в Фейсбуці хтось зі мною поділився, коли я на весіллі свого друга Віталій Завіцький, я знаю, хто поділився. Так, я вітала і бажала йому довгих років сімейного гарного життя. Виступ був неймовірний. Дякую, пані Ірина, дуже приємно. А я вам дякую за наше інтерв'ю, за сьогоднішню зустріч. Вам бажаю наснаги в роботі, взаєморозуміння в депутатському корпусі. І нехай здоров'я, наснага буде з вами завжди. Щиро вам вдячна, пані Ірино. І вашій також родині здоров'я. Дякую. Дорогі друзі, а я нагадую вам, що з нами сьогодні в програмі спілкувалася секретар Олександрійської міської ради Вікторія Касяк. Дякую, що дивилися. Зустрінемось через тиждень. До побачення.